Ladies and gentlemen, thank everyone for coming. Дякую за присутність. Я відповідаю за міжнародні відносини відносно справи Міхаіла Саакашвілі. Я дуже радий представити нам наших гостей сьогодні. Це Джефрі Робертсон, видатний міжнародний юрист. Він був апеляційним суддя в Об'єднаних Націях, а він представляв багатьох відомих людей, і він виступав правозахисником та захищав і представляв інтереси. А зараз він представляє містера Саакашвілі, третього президента Грузії. Сьогодні він представить вам стисло юридичний висновок щодо справи містера Саакашвілі. Після цього будуть задані питання та відповіді. Please, містер Робінсон, будь ласка. Дуже дякую, що ви сьогодні присутні тут, в травневий день. Я дуже задоволений представляти свою думку справу Саакашвілі і та дії українського уряду щодо містера Саакашвілі. Зараз містер Саакашвілі не вимагає представлення. Його внесок в європейське право дуже значний. Він дуже відомий борець за справедливість та з корупцією. Він очолив одну із найвідоміших революцій за останній час, революцію Троянд, революцію. А також він провів Грузію на путь демократизації. Ми можемо сказати про значний внесок в розвиток Грузії з боку містера Саакашвілі після того, як він покинув пост президента країни. Ми були в Грузії і бачили ці зміни, які були впроваджені ним. Він зумів боротися з корупцією в Грузії. Він має репутацію чесного та справедливої людини в зменшення корупції, а також зменшення бюрократизації в Україні. Він має дуже добросовісну репутацію. А зараз мене попросили надати стислу попередню оцінку таким чином. Я не буду затримуватися на якихось деталях, я лише дам загальну оцінку і діям українського уряду відносно містера Саакашвілі. Я вивчив всі факти, і я прийшов до висновку щодо серйозних порушень норм міжнародного права. Спочатку, як Європа та інші країни повинні реагувати на те, що сталося в Україні щодо зловживання та порушення прав містера Саакашвілі в Україні. Як вони можуть не помічати або робити вигляд, що вони не помічають ці сумнозвісні факти і ці сумнозвісні зловживання?
до нього підійшли люди у масках, які його майже били. Як можна відноситися так до лідера політичної партії? Всі ці факти є дуже сумнозвісними, і всі це ігнорування порушень з боку держави Україна є дуже печальними. Це все становить порушення міжнародних прав людини і міжнародних документів, до яких приєдналася і страною-підписантом якої є Україна. Можливо, таке відношення було стало причиною його боротьби з олігархами та з їх олігархічними привілеями. Ці олігархи, які тиранічно відносяться до своїх компаній та поводять себе нечемно у своїй країні. Вони впливають на посаду президента і на президента, який виконує свої повноваження. Вони мають вплив також на засоби масової інформації. У олігархів є дуже різноманітні зв'язки, друзі та підтримка в різних сферах. На своїй посаді містер Саакашвілі почав боротися з корупцією і зробив висновок про те, що президент України був причетний до корупції і намагався блокувати реформи. Всі ці протести, які відбувалися в Європі, були два випадки, коли наша надія була дуже сильною. Один пов'язаний з Юлією Тимошенко. Я представляв її інтереси у Європейському суді. І другий момент був... Коли містер Саакашвілі був призначений губернатором Одеси, всі знають його репутацію борця за справедливість, борця з корупцією. Містер Саакашвілі почав боротися і почав намагатися зробити владу більш чесною та неупередженою, але президент сказав про те, що деякі з його друзів не повинні підпадати під загальні правила. Таким чином він перешкоджав проводженням антикорупційних реформ з боку містера Саакашвілі. Містер Саакашвілі повинен був прийняти українське громадянство для того, щоб бути обраним на цю посаду. Він повинен бути відмовитись від громадянства Грузії, тому що подвійне громадянство в Україні заборонено. Це достатньо примітивне поняття громадянства, але такими є закони України, і він повинен був їм підкорятись.
Він пішов з посади після того, як Порошенко втручався в його діяльність. І він став лідером політичної партії в Україні. Все було добре до липня 2017 року, коли президент свавільно, без всякого повідомлення, з використанням Сполучених Штатів Америки, позбавив його громадянства. Це було порушенням багатої кількості європейських та міжнародних норм права. Якщо позбавлення громадянства приводить до відсутності громадянства, то це є дуже прямим порушенням норми. Позбавивши громадянства містера Саакашвілі, президент своїм указом призвів до того, що містер Саакашвілі зараз не має взагалі громадянства. Це рішення було свавільним. Для того, щоб помститися містеру Саакашвілі за його боротьбу з корупцією, для того, щоб наказати його. В будь-якій судовій системі іншої країни, де судді є справедливими, де є свобода слова, це рішення було б скасоване. Тому що воно було незаконним, тому що воно було свавільним. На жаль, в Україні судової системи судді дуже впливає влада. І судді не мають повноважень скасувати наказ президента. Президент України та українська влада вели себе незаконно. Вони, українські судді, 7 місяців розглядали справу. Містер Саакашвілі поїхав у Польщу, і коли він повернувся, в лютому ми побачили беззаконну поведінку і містера Порошенко, і влади України. Ви могли бачити відеоматеріали, в яких його тримали за волосся, його майже били. Його відвезли до аеропорту і примусово відправили до Польщі. А також заборонили повертатись до України. В моєму юридичному висновку, який я написав, про серйозні багаті порушення норм міжнародного права, конвенцій та пактів, стороною яких є Україна. Як я написав в моїй юридичній думці, Українська влада винна в порушенні багатьох норм міжнародного права. Саакашвілі,
Вони порушили, по-перше, його право на свободу та недоторканність. У містера Саакашвілі не було права оскаржити їх дії, пояснити його позицію. Йому не надали можливість. Я думаю, що його затримання у публічному місці з використанням сили, коли він не чинив ніякого спротиву, коли він був в ресторані публічному місці у Києві, коли вони його положили на пол та тримали за волосся, незважаючи на те, що він не чинив ніякого опору, а потім відправили його до аеропорту, означає те, що стаття 2.4 міжнародної конвенції з прав людини позбавили своїми діями, вони позбавили його права на свободу слова. Він став жертвою багато масових порушень його прав. На жаль, в нас є дуже добрі конвенції та ефективні суди у Страсбурзі. Але звернення до міжнародних судів можливо тільки після вичерпання всіх національних засобів захисту. І особа, права якої порушені, може звернутися до міжнародного суду впродовж 6 місяців з скочення цього порушення. Так, містер Саакашвілі намагався використати національні внутрішні засоби захисту, але судді України відмовляли йому або постійно затягували розгляд його справи. В Україні не існує прецедентів щодо захисту прав людини від свавілля президента або українського уряду. Звісно, Україна є стороною багатьох конвенцій, і вони передбачають право звернення до Страсбурзького суду, але для того, щоб використати всі засоби національного захисту твоїх прав, треба багато часу. Але дуже багато прав містера Саакашвілі щодо безпеки, щодо недоторканні життя, щодо права, щодо його повернення на Україну, де він постійно проживає, були порушені без всякого захисту, без всяких гарантій на їх оскарження. Ми повинні зробити все з точки зору європейської спільноти, щоб дозволити містеру Саакашвілі повернутися в Україну, щоб він міг очолювати свою політичну партію та продовжувати свою політичну діяльність.
Ця справа дійсно в Україні заангажована, вона не може бути об'єктивною через багатьох зацікавлених осіб, які захищають свої інтереси і є дуже впливом в Україні. Але такі дії з боку українського уряду не дозволяють йому очолювати українську партію, лідером якої він є. І це є порушенням демократичних прав та свобод. Через ці причини для вирішення цього питання не може бути миттєвого вирішення цього питання, але повинні бути здійснені дипломатичні кроки для того, щоб Україна змінила своє ставлення до містера Саакашвілі, дозволили йому повернути своє громадянство та повернутись. Зараз я надам слово містеру Саакашвілі. Я знаю, що тут присутні також міжнародні ЗМІ, також люди з України та українські журналісти присутні тут. І я буду говорити на обох мовах. Я буду говорити на українській мові і на англійській мові. Спочатку я хотів би висловити вдячність за організацію цієї конференції і я хотів би подякувати містеру Робертсону, який є з одним із найкращих адвокатів з прав людини. Я теж в своєму минулому був захисником прав людини, і я маю дуже велику повагу до нього. І ось таке життя. Він робить це з іншими правозахисниками, дуже компетентними та професійними. Я дуже уважно продивився його юридичний висновок. І в цьому юридичному висновку чітко визначено те, що ми бачили, те, що в нас було. В центрі Європи, в найбільшій країні практично Європи, ми маємо кримінальні елементи, які управляють їм. Вони є ворами, вони є бандитами. І їх поведінка зовсім беззаконна. Вони можуть заарештувати когось, бити когось, вигнати з країни, застосовувати тортури. Президент використовує тілохранителі для того, щоб навести порядок в парламенті. Служба безпеки працює разом з його приватною компанією. Вони схопили мене та викрали мене в центрі Києва. Вони викрали мене, спочатку відвезли мене на машині, а потім посадили мене на вертоліт і депортували мене з країни. Вони били мене весь цей час в дорозі. Для того, щоб зрозуміти, я просто це кажу вам для того, щоб зрозуміли, з ким ми маємо справу. Я не скаржусь. Ми маємо справу з бандитами, які поводжують себе як бандити. Ця поведінка не повинна використовуватися не відносно мене, не відносно будь-якої людини. І зараз я, з вашого дозволу, скажу кілька слів на українській. Дуже подобається роль, що він голова організованого злочинного угрупування. Він казав, що
як це со мною вони себе поводили, це було бездоганно. Я його цитую. Він сказав, це було бездоганно. Тобто він каже, що викрадення, побиття людей, їх, коли ти їх супротив їх волі на літак, ну, привозять на літак і надсилають до Європи, це все бездоганно. Уявляєте собі, як він може поводити собі зі своїм суспільством, населенням, з громадянами? Ця людина, яка переконана в тому, що вона буде безкарна, вона залишиться безкарна, він розбещений цими мільярдами, які він крав, і він думає, що це буде завжди. I can do a quick, very yes. quick translation yes. to English. Mikhail is saying that President Poroshenko, following his abduction and expulsion from Ukraine, said publicly that the entire operation went perfectly. Impeccably. Impeccably, yes. The reason, of course, is that Poroshenko is protecting the billions that he controls and is gaining from the people. Yeah, and so he win. І, але те, що він, ця людина, яка розуміє, що він твориться зі злочини, і він абсолютно впевнений, що якщо він залишить владу, то він потрапить до в'язниці. He's a person who understands perfectly well, Mr. Poroshenko, that he's violating the law very seriously, that if he loses power, he will wind up in jail. І тому я глибоко стурбований, що він готується для фальсифікації виборів. Я знаю, що він здатний на фальсифікацію. Він фальсифікував мій підпис на моїй анкеті, коли я отримав громадянство. Ця справа судді, вони не хочуть його закінчувати, тому що, щоб не надати мені можливість звернутися до Конституційного суду України, а після до Європейського суду, тому що я це якраз планую зробити. I'm very worried that Mr. Poroshenko is planning to falsify the upcoming elections because I know he's capable of falsification. One such example is that he falsified the signature on my documents when I was accepted for Ukrainian citizenship. And this is under review in a Ukrainian court right now. This particular case, the court is hesitant to provide an expert handwriting review because the signature is completely false, and it was put there by Poroshenko and his team. And eventually this will reach the higher courts of Ukraine. We'll see how that goes. And the International Human Rights Court, obviously, it's the European Human Rights Court. І я хочу нагадати всім, що це мій випадок, він унікальний. Чому? Тому що, ну, взагалі, коли людину звинувачують в кримінальних справах, він тікає за кордону, і він намагається там сховатись за кордоном, просити захист у іноземних держав. Але я був абсолютно готовий продовжувати мою кримінальну справу в українських судах, відповідати здатно, згідно з українським чинним законодавством, і показати всім, що ці звинувачення сфальсифіковані, а вони мені не надали таку можливість. Це навіть унікальний випадок, коли людина сама хоче, щоб його судили, а йому в цьому відмовляють, супереч тому, що держава його звинувачує. I represent a unique case, you should bear in mind. There's a criminal case against me, a very serious one in Ukraine. And normally a person under serious criminal charges may be motivated to seek to escape the country, seek refuge in other countries. I was fully prepared and I was engaged in defending my case before a Ukrainian court regarding the very serious criminal charges against me in Ukraine, but it was the Ukrainian government which threw me out of the country. It didn't allow me the chance to continue to defend myself in a Ukrainian court against these criminal charges. This is really a unique situation where the government has accused me of very serious crimes, but then just picks me up and deports me to Poland. Я наполягаю, щоб мені надали можливість повернутися, і я готовий бути і в в'язниці, і бути в судах, і відповідати, а вони кажуть ні. Залишись там, де ти є. That I am ready to continue
my defense in a Ukrainian court against the charges against me, but they say, no, we won't let you back. I want to go back. I want to defend myself. Вони мене звинувачили, що я робив державний там захват, захоплення державної влади і там якийсь там переворот і майже готував якусь там початок війни. Тобто, якщо це я зробив, як це можна таку людину відпускати і ще не дозволяти йому повернутися? Треба його мене негайно, якщо тут є представник українського посольства, надати можливість за відповісти перед українським судом. The charges against me include the very serious crime of aiding and abetting a coup d'etat attempt, an attempt to overthrow the Ukrainian government. That's officially the government's position in Ukraine. Yet despite this, they didn't let me defend myself. I'm ready to defend myself. I want to go back. If there's a representative of the Ukrainian embassy here, I want to register the fact that I wish to go back immediately and defend myself in a Ukrainian court against these charges, but they don't want this to happen. Тобто абсолютно цинічна така комедійна ситуація, і, на жаль, Порошенко, ну, показує всьому світу, як ви несерйозно ставитеся до державних символів, до верховенства права в Україні, як не захищені пересічні українці, і як в яку вони реально потрапили халепу з цим президентом і з цим ОПГ, яка зараз керує Україною. This is a unique, somewhat even comical situation. It's so different from everything else. I only share sympathy for Ukrainians who remain there because they are subjected to the whims of this president that they wound up with. He's a member of really a criminal group that's robbing the country. Тобто, я дуже вдячний пану Робертсону за це цю доповідь, яка дуже глибоко зроблена, і він вивчав це все дуже досконально, і я як фахівець міжнародного права прав людини, я кажу, що це реальна робота дуже якісна, і вона допоможе не тільки мені, вона допоможе всім, хто зараз страждає від порушень його прав, і вона допоможе українському народу судити майбутньому Порошенка, його режим. I'm very grateful to Mr. Robertson for his very detailed and serious legal opinion because it reflects a deep study of the cases against me, and I feel for the people of Ukraine who remain there in Ukraine, and this legal opinion will form the basis of not only cases before international courts, but also cases in the future, according to which Mr. Poroshenko will face jail time. Тим, чим я займаюся зараз в Європі, я працюю з європейським парламентом, з європейськими політиками, навіть із з голландським парламентом, з різними політичними партіями в Нідерландах для того, щоб вони готували і вводили санкції проти барик індивідуально. Ні, тому що я там загрози якісь чув, щоб там скасувати безвізовий режим, це неправда, це неправильно, тому що український народ і так страждає, і позбавити його права їздити, це неправильно, але позбавити право Порошенко, Кононенко, Грайновського, Авакова, Луценка, всіх інших покидьків і криміналів, які зараз захопили владу в Україні, їздити до своїх там цих віл і до своїх коштів в Європу, до Європи, це є наша зобов'язаність. Я буду над цим займатися. Ми також разом з друзями в Європі шукаємо їх майно тут, тому що це майно має бути повернуте українському народу, тому що це належить українському народу. Якраз український народ, він був позбавлений цього майна абсолютно нелегальним шляхом, і ми обов'язково доведемо цю справу до кінця. What am I engaged in right now? In Europe, I'm working with the European Parliament, European politicians, including the Dutch Parliament as well. My goal is that sanctions be imposed on Poroshenko, Kononenko, Granovsky, Avakov, Lutsenko, the General Procurator,
all of the members of this criminal group. We are looking for their assets across Europe to impound them because they were stolen from the Ukrainian people. There was some talk that I've heard about the visa-free regime that Ukraine enjoys. I would say that this is, it would be a mistake to revoke that because the Ukrainian people have suffered enough, and that would be a blow to the Ukrainian people. The sanctions must be targeted on Poroshenko and his closest associates. Мені дуже прикро дивитись, як вони знущаються над українським народом, як вони знищують українську націю, многоетнічний народ України. І знаєте, у мене були різні пропозиції до того, як вони мене заарештували, і вони ну, майже не били, коли я був на даху там, в центрі Києва, чи там, коли там, я був в машині, і там була там, боротьба, і сутички, і коли там, я був в в'язниці, коли, там, коли мене ну, ще раз охопили і майже придушили в машині в гелікоптер, гвинтокрилі, тобто до того мене пропонували і гроші, і фінансування партії, і домовленість Порошенка, і особисто Порошенко це пропонував, щоб я був частиною його корупційної системи, щоб я був контролюємою опозиції, щоб я робив те, що вони хотіли, вони б замовляли. Я, на жаль, я відчуваю, що дуже значна частина українського політичного спектра так собі поводить, і вони сподівалися, що навіть я буду здатний чи згодний на це, тому що є інші партії в Україні, які це роблять, які отримують гроші, які формально критикують владу, а насправді вони є частина цієї влади, цієї корупційної системи. I want to say that in my sympathy for the Ukrainian people, before I was beaten up several occasions when there were attempts to abduct me that failed. This was on the roof of my apartment building in a van in which I was held, and later on a helicopter where I was beaten. Before these, I was proposed, I received proposals from the government, from people close to the government and Poroshenko, and from Poroshenko himself, to receive large amounts of money, to have my political party be financed, and it to play the role of a formal but not a real opposition. And that's unfortunately what a lot of Ukrainian opposition parties do. They take money from circles close to the government. They're not really opposition parties. Тому і ті люди, які якраз пан Робертсон казав про Одесу, які намагались і робили всі перешкоди організації, це абсолютно бандити, це кілери, як Труханов, як його господарі. І декілька днів тому був документальний фільм, декілька тижнів тому на BBC, це показувало, що Одеси керують кримінали, мафіози, і вони, BBC знайшло їх майно, я теж, вони брали у мене інтерв'ю для цього фільму, і Порошенко обрав їх сторону і дуже активно їм допомог боротьбі зі мною. І коли мене, я залишив Одесу, у них були білборди по всьому місту, ми його змусили залишити Одесу, ми його змусимо залишити Україну. So the hope was that I would become like the rest of these so-called opposition politicians, that I would be bought off as well. And as Mr. Robertson mentioned, during my tenure in Odessa, I had to deal with the local mafia there. There's a mayor there named Trukhanov, was recently exposed in a BBC program several weeks ago that he's a member of an actual also criminal gang that took part in killings, actual contract murders. And this is the person who President Poroshenko has put his so-called faith in, who has become his associate. These are the people that I fought against when I was governor of the Odessa region. And it was this group, Trukhanov and his associates, that when finally, Poroshenko pushed me out of the Odessa region. They put up billboards, big signs saying, we got him out of here, we kicked him out. They were so happy to get rid of me. And, тобто, я буду продовжувати боротись. Я, у мене є виклики в Грузії, в Україні. У нас є олігарх в Грузії, у нас є олігархи в Україні. Вони дуже схожі один на одного. І я абсолютно переконаний, що в цьому році у нас є президентські вибори в Грузії, і людина, яку я
буду підтримувати, яку треба ще обрати, переможуть на цих виборах. А паралельно я займаюся процесом в Україні, тому що для мене це спільна боротьба, і ми обов'язково переможемо в Україні, тому що треба закінчувати цей маразм. Нам потрібен розвиток. Я 3 червня, у нас є такий захід перемишлі на кордоні з Україною, де я буду представляти свою програму розвитку абсолютно нової моделі української держави. І для мене я щиро вірю в майбутнє України. Ви знаєте, я завжди собою тримаю це те, що шкілярі львівські мене подарували як сувенір, і це для мене не тільки пам'ять про Україну, але це є завжди для мене надія, що у нас все буде гаразд, ми переможемо, Україна переможе, грузинський народ переможе, і ми звільнимо наші країни від олігархів, від їх дуже шкідливого впливу, і у нас буде майбутнє не тільки в Європі фізично, але Україна буде над державою Європи, Україна буде дуже-дуже значною країною Європи, дуже успішною, і я в це щиро вірю, що би зі мною вони не зробили. І це так і буде, у нас це вийде. We have two oligarchs, one in Georgia, one in Ukraine, who are very similar, and I will continue my fight against both of them. This year we have presidential elections in Georgia. I'm hoping that the candidate whom I support and will support very strongly in the Georgian presidential elections will win. As for Ukraine, I will continue my struggle there as well. On my arm, I always wear this bracelet that was gifted to me by school children from the Lviv region, because I believe in the Ukrainian people. I believe that Ukraine will become not just a part of Europe, but a very strong, rich, and big country within Europe. Very a superpower in Europe. Superpower in Europe. A superpower within Europe. It will be very successful, and its people will finally get the future they deserve. Щиро дякую всім. Thank you so much, and I'll take your questions, and we'll take, I guess, together with Mr. Robertson. Yes, please, questions. It'd be best if you direct Дуже дякую. Я б хотів, щоб ви задавали свої питання. І коли ви будете задавати питання, будь ласка, вкажіть, до кого ви звертаєтесь з двох спікерів. Моє питання до містера Саакашвілі. Ви сказали, що ви працюєте з урядом Нідерландів та іншими організаціями, і ви закликаєте їх застосувати санкції до українського уряду. Я думаю, що ці справи дуже важливі, і я мушу зробити компліменти до уряду Нідерландів, тому що вони зібрали дуже багато матеріалів і доказів, які були дуже серйозними. В нас дуже багато доказів. У мене не було ніяких сумнівів щодо участі Росії, і я в цей час був головою уряду, і таким чином для мене це не було тайною. Коли ця справа була пов'язана з винищувачами, і таким чином Україна продавала ці реактиви, а Грузія їх купувала. Таким чином в нас були деякі запаси у Грузії. І група Нідерландів відправилась до Грузії щодо розслідування цієї справи там.
і будь-які звинувачення в сторону України були несправедливі. Деякі люди кажуть про те, що Росія ніколи не давала ніякої зброї повстанцям. Ми також мали російські війська у Грузії. Вони давали калашників, а також інші зброю, але ніколи складної зброї, а високотехнічної зброї вона не надавала в Грузії. Таким чином ця група могла бути сформована тільки російськими владою. Так, вже були знайдені матеріали, як це потрапило до України, як це вийшло з України. Ця справа могла бути зроблена тільки за наказом Путіна. Я з ним зустрічався. Я знаю, що він дуже обізнаний в військових та спецопераціях. Йому подобається вигадувати якісь операції, а також контролювати їх. Тому ця справа є очевидною, вона є понятною для всіх. Ми дуже плідно співпрацювали з Україною та з Нідерландами. Але найбільший внесок було зроблено урядом Нідерландів. Нідерланди мають право втручатися, а також мають право притягнути до відповідальності згідно з законодавством Нідерландів, але Путін не знаходиться на території Нідерландів. Таким чином ми не можемо його заставити постати перед судом. Але це перша справа, коли голова Російської Федерації офіційно звинувачений у втручанні або в такі справи. Цей випадок є унікальний, бо нідерландські посадові особи зробили прецедент, і це трагедія для іміджа Росії. Моя дружина повинна була бути на цьому літаку, вона збирає кошти для допомоги тим, хто страждає від СНІДу та інших вірусних захворювань. Але через наших дітей вона не змогла вилітати. Але вся група, з якої вона повинна летіти, була там, і всі вони померли. Я дуже добре відносився до цих людей, які були на цьому літаку, і їх неможливо забути. І це не повинно повторитися. Також українці сумували з іншими людьми. Ніхто не має права робити такого, ніхто не має права поводитися як бандити. І це не має значення, хто вони – російські олігархи, українські олігархи, сам Путін. Ми повинні розрізняти Україну від тимчасових політиків, які керують країною. Дуже важливо, що ми намагаємося знайти їх майно. Те, що ми бачимо у Кореї та в інших країнах, влада не триває завжди. І таким чином ми за допомогою містера Джеферсона намагаємося слідкувати за ними в Україні та за межами України. Місіс Саакашвілі, наскільки ви впевнені, що ви
що ви можете приймати участь в наступних виборах. Якщо не ви, то хто з вашої партії буде приймати участь? Хороші новини, що через технічні можливості я маю зустрічі з багатьма політичними активістами весь час. Я зустрівся з ними на початку липня, де ми будемо представляти нашу програму. У мене немає особистих амбіцій, але я хочу, щоб в Україні була побудована демократія. Я хочу, щоб важливі члени моєї команди стали членами також уряду, щоб Національна поліція України, голова Національної поліції України працював в уряді Грузії. Також була сформована служба для боротьби з корупцією, яку ненавидить Порошенко. Він також з Грузії. Таким чином, багато посадових осіб вийшли з Грузії. Щодо Давида Сапарідзе висунути звинувачення, які санкції яких передбачає 10 років ув'язнення. Ми повинні слідкувати за розвитком подій, але це не буде тривати довго. Я думаю, що я повернусь до України. Я думаю, що як тільки я повернусь, якщо Порошенко буде намагатися фальсифікувати вибори, або щось таке трапиться, я буду там. Я був в чорному списку у президента Януковича, так. Я поїхав до Варшави з деякими членами українського парламенту, і я отримав підтримку Європейського парламенту, незважаючи на те, що я був у чорному списку в Україні за президентством Януковича. Таким чином, це не перший раз в моєму житті, але третій раз буде вже вирішальним. Ці режими, вони нестабільні, вони не можуть контролювати, вони не отримують підтримку з боку народу, і вони навіть не можуть контролювати свою безпеку. Я отримав дуже багато запитань від поліції, від Служби безпеки. Вони хотіли зателефонувати мені або вийти зі мною на зв'язок, і вони кажуть, нас змусили це робити, я не хотів нашкодити тобі. Це не був наш вільний вибір. І я думаю, що як тільки Порошенко здасться через реакцію публіки, як тільки він перестане бути президентом, він буде за ґратами. Він не може збігати до Росії. І таким чином щодо нього буде висунути звинувачення щодо корупції, і його справи будуть розглядатися в Європі. Я думаю, що він не повинен насолоджуватися спокійним життям на своїй вілі десь у Європі. Він є бандитом. І дуже багато посадових осіб в Європі дали мені знати, що вони також вважають його кримінальним авторитетом. І я думаю, що він не буде непокараним. Роман Рашенко з Інтерфакс України адресовує свій вопрос Михайлу Саакашвілі. Так, я хочу сказати, що, на жаль, ті кандидати, які зараз оголошують, they tested it.
На жаль, ті кандидати, які зараз оголошують свій намір бути кандидатами в президенти, до них є багато запитань. І головне те, що вони всі залишаються частиною старої системи. Ну, це серед них є мої друзі особисті, є люди, яких я особисто можу поважати, але Україні потрібні нові кандидати. Україні потрібні нові обличчя, Україні потрібні нові люди. І треба дуже уважно подивитись на інших. Не треба завжди на нас зараз всі олігархічні канали, майже всі, вони хочуть, щоб ми тільки розглянули ці кандидатури. Порошенко теж на це сподівається, тому що вони кажуть, ну, якщо тільки ця кандидатура може ще раз надати шанс Петру Олексійовичу залишитись, так? І далі пробувати і знищувати Україну. Тобто, мені здається, що зараз у нас ще залишається час для того, щоб знайти нових. І це найкращий вибір. Потрібна зміна поколінь. Потрібні люди, яким зараз десь 30 років, які мають вже досвід десь навчання чи там нормальні роботи, вони знають. Різницю треба дуже уважно подивитись також на українську діаспору, тому що особисто діаспору, яка тільки що залишила Україну, але вони вже мають досвід десь в Польщі, чи там взагалі в Європі, чи в Канаді, чи в Сполучених Штатах, але вони ще пов'язані з Україною, вони ще тримають зв'язок з батьківщиною, але вони вже побачили інше життя. Українці, вони дуже успішні за кордоном. Я не бачу жодних причин, чому вони мають бути лузерами в своїй власній країні. Окрім того, що у нас є уряд реально кримінальних бандитів, покидьків. І тому мені здається, що новий кандидат потрібен. Тобто, як коли він з'явиться, і у нас буде дуже, до речі, також я підтримую народний праймериз зараз, і там будуть несподівані кандидатури, я на це сподіваюся. Я ще не знаю, це не таємниця, але у мене немає більш конкретної інформації, але я хочу всіх закликати людей, які думають, що на президентську кампанію потрібні гроші, що телеканали їх не будуть підтримати, що їх там ніхто не покаже, що вони не мають жодних шансів. Всі зараз мають шансів. Стара політична система, вона дискредитовані. Люди реально втомились. Вони хочуть нових. І давайте, треба вам туди йти. Не боїтесь. У вас це вийде. Зараз майбутнє якраз належить вам. І перемога буде за вами. І за нами, за Україну. There are, out of all of the candidates who are being talked about in Ukraine right now, I know many of them, they account several of them as friends, but in my view, they represent the old system. They don't represent a break from the past, which is what we need. We very much need a change of generations, younger people. We have to take a close look at the Ukrainian diaspora, which is outside of Ukraine, those who recently left Ukraine in Poland, in Europe. It can be in Canada and the United States who retain a very close connection to Ukraine. And I support an initiative called People's or Popular Primaries to be held across Ukraine. It's still not too late to look for a new face, someone who's untainted by the old system. I have every reason to believe that we still have time to find such a candidate and present them as an alternative. Because many people in Ukraine think that in order to wage a successful campaign, they need lots of money, need a huge reputation. That's not true. We've seen that in other examples across Europe, let's say France with Macron. And I would encourage Ukrainians to think about new, young, alternative, untainted candidate for president in the next elections, untainted by these bastards who are in power right now and stealing the country blind. That's what I'm looking forward to for the presidential elections. Any questions from the audience here?
У меня вопрос, мистер Робинсон. В вашем меморандуме вы говорите, что позбавление громадянства мистера Саакашвили, если украинский уряд, якщо український уряд аргументує, що це було зроблено з урахуванням та з огляду на норми українського законодавства та української політики. Нема доказів, що на час його губернаторства він якимось чином зробив щось проти безпеки України, і якщо він зненацька та свавільно був позбавлений громадянства через критику президента, і він не змог скористатися демократичними правами як громадянин України для того, щоб висловити свою політичну думку як лідер політичної партії, не відсутня причини та основа для того, щоб позбавити його громадянства. Ми маємо прецеденти в міжнародного права, що таке свавільна поведінка уряду, прем'єр-міністра, посадових осіб. Свавільна поведінка – це поведінка, яка дуже часто незаконна, яка не має в своїй базі якогось здорового глузду. І це сталося після того, як він звільнився з посади губернатора в зв'язку з тим, що Порошенко захищав свої інтереси та інтереси своїх прихильників. Я з Нідерландів, і я маю питання до містера Саакашвілі. Ви сказали, що у квітні минулого року, для того, щоб вирішити проблеми в Україні, ви хотіли побудувати стіну навколо Довбасу. Може, проблеми і питання, які стоять перед Україною, це не тільки проблема корупції, а, по-перше, недоторканність території України, російська агресія. Так, це безумовно. Нам необхідно сконцентруватись на територіальній цілісності і недоторканності України. Але я думаю, що держсекретар Сполучених Штатів Америки сказав вірно, як ми можемо допомогти Україні, яка Україна сама не допомагає собі через корупцію. Бізнес-партнер Гладковський, а також Порошенко, вони намагаються викрадати гроші з допомоги для війни, для захисту України. Якщо президент заробляє гроші на крові і на війні у своїй країні, у нас є дуже багато матеріалів, які підтверджують це. Українські журналісти, європейські журналісти. Є хлопець, який вийшов на телеекран і сказав про те, що в Україні викрадаються дуже багато коштів. Таким чином президент краде у своєї власної армії. І так, ворог, основний ворог України – це Путін. Але українські захисники героїчно захищають територію України.
Я закликав військових Грузії прийти до України і захистити її. І дуже багато людей відгукнулись на мою пропозицію, і я знаю, що багато з них загинули. Я знаю, чому вони пожертвували своїм життям, чому вони прийшли. І для мене це дуже очевидно. І мені дуже гірко розуміти, що йде війна. Я був присутнім на Конгресі Америки для того, щоб пролобіювати у Сенаті, для того, щоб отримати зброю для України. Але в нас є президент, який витрачає, який проводить багато своїх відпочинків, відпочиваючи, коли в країні йде війна. Він десь був тиждень на Мальдівах, і він заплатив за цей відпочинок $100,000. Він сказав, і при цьому в той же самий час десятки солдатів в цей час втрачають життя, а він відпочиває і заробляє на цій війні. В нас є дуже велика проблема з Путіним, а Порошенко та його банда крадуть гроші і ведуть на нівець всі героїчні зусилля українського народу. Коли ми почнемо розвиватись швидко, якщо ми звільнимося від корупції, Росія програє, а ми отримаємо перемогу. Я сказав, що штучне включення Донбасу у політичну систему України неможливо. Ви не можете побудувати демократію, якщо при владі бандиті. Зараз все вирішується через вплив Росії. Ми не повинні допомогти і дозволити цим людям вбити всі намагання, всі старання українських людей. Ці люди, на цих людей напряму впливає російське керівництво. Коли кажуть, що Донець повинен бути приєднаний, ми повинні їх просто приєднати, я завжди запитую, хто? Владимир Путін? На прес-конференції Владимир Путін повторював моє ім'я 10 разів. Він сказав, що він обурений. Одна із причин, чому я зараз тут присутній, тому що це було в інтересах Владимира Путіна – видворити мене за межі України. Вони і найкращі друзі з Порошенка, тому що Порошенко заробляє на Росії, він сплачує податки своєї шоколадної фабрики там. Його податки витрачаються для того, щоб придбати кулі для боротьби з Україною. І він продовжує платити податки в Росії. Дженерал Ходжіс, бувший голова командування, сказав про те, що Україна звертається для нас за зброєю. І при цьому направляються найкращі види озброєння в Африку. Чи є це справедливим? І ми повинні відповісти на це питання. Бо без прозорості ми не зможемо впевнити наших західних друзів. І Порошенко не може відповісти на це питання, і в кінець кінців вони звільняться від цього уряду.
В нас є питання від українського журналіста в Києві. Артур Пріхно, ТВ-канал UA1. Він запитує щодо можливості Порошенка отримати перемогу на виборах в Україні. Наскільки ваші плани щодо України чіткі? І коли ви збираєтесь повернутися? Ми тільки що почули доповідь дуже відомого світового фахівця в галузі права. Я сам, як я казав, я колись там захищав речі там в міжнародному праві прав людини, і тому я мені дуже відомо, добре відомо ім'я пана Робертсона, і те, що він взявся якраз за мій приклад, і він показав цьому тут, якраз показує, що у мене є всі підстави юридичні повернутися до України. І я обов'язково повернусь до України, але зараз я чим займаюсь? Я займаюсь тим, що... Тому що коли я останній раз повернувся, дуже багато людей страждають і зараз від цього. Олександр Бурцев, він був у в'язниці багато місяців. Ще є декілька людей, яких вони знищили просто тому, що хто там під домашнім арештом, там є такий лікар з Київської області, КАЦ, якому вони зруйнували всю медичну практику. Є Давид Саквареллідзе, якого вони звинувачили там, і зараз він може потрапити до в'язниці на 10 років. Є випадок проти кримінальна справа проти Дерев'янка, і вони погрожують конфіскувати всі майно пана Дерев'янко. І є інші люди, які страждають зараз, яких допитують. Тому просто так повернутися ще раз, щоб ці люди потрапили в таку халепу, в таку ризикову зону, це не варіант. Я готовий для себе, на себе взяти будь-які ризик, але не за рахунок інших людей. Тому я зараз продовжую мою юридичну боротьбу. І, до речі, наш мій юрист Руслан Чернолуцький, він присутній на прес-конференції в Києві, в українських судах. Вони абсолютно штучно затягують цю справу, тому що вони не хочуть, щоб я звернувся до Конституційного суду України, і щоб я пішов до Страсбурга. Але я піду до Страсбурга, коли вони закінчать, вони будуть змушені закінчити. І у мене вже є дуже авторитетний міжнародний от цей документ, який теж допоможе мені вирішити свою справу. Я повернуся в Україну звичайним літаком, коли прийде час. Він прийде набагато швидше, ніж Порошенко сподівається. Який би піар мене проти мене не зробив, які би маніпуляції правові не робив, які би там тиск на судді через Грановського не робив. Я приїду до України набагато швидше, ніж він сподівається. Перемога буде за нами. Коли я ще один раз, ще було декілька років тому, Янукович також не хотів, щоб я потрапив до України. І прикордонники були попереджені, але я приїхав, був Майдан, стояв Майдан, я потрапив до центру Києва. Я вважаю, що у мене є зобов'язаність до цю справу реформування України. І, до речі, це стосується і Одеси. Я дуже сумую по Одесі також. Довести до кінця. Тому я... У мене нема жодних сумнів, що цей час настане дуже швидко. І ми побачимось особисто в Києві. А до того я не буду складати руки. Я буду намагатися, щоб вони вели
спеціальні санкції проти українських олігархів, особисто проти Порошенко. Я готуюсь до того моменту, коли він буде втікати від України, і я все зроблю для того, щоб в Європі його не чекали, якщо